Ініціативна група підприємців Тернопільщини зустрілись поблизу облдержадміністрації. Підписують заяву до керівництва держави. Уряд хоче, щоб була червона зона, всі сиділи вдома, будь ласка, нехай тоді видають допомогу кожному жителю міста, регіону, де вводиться червона зона, і тоді, я думаю, люди без проблем будуть сидіти. Ми вже пройшли по 2 тижні, майже 3 місяці просиділи, і до сих пор чекаємо допомоги від уряду, від інших. Тому ми вже навчені, як з цим працювати. Закриватись точно ніхто не буде. З підприємцями зустрівся заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Їхню заяву коментує так. Місцеві комісії не можуть. На сьогоднішній день не можуть зменшувати, послаблювати карантин, можуть лише посилювати. Тому я думаю, що ми приймемо звернення, опрацюємо його і будемо це питання піднімати, скажімо, перед керівництвом нашої держави для того, щоб внормувати. Але перш за все хочу ще раз до всіх звернутися, що здоров'я громадян – це найважливіше. Далі підприємці області прийшли до міської ради Тернополя. Там зустрілись із керівниками управлінь міськради. З міським головою Сергієм Надалом спілкувались через відеозв'язок. Начальник управління правового забезпечення Олександр Печіль під час зустрічі розповів, подаватимуть позов до Київського окружного суду на рішення Кабінету міністрів. Обмеження права на підприємницьку діяльність, згідно знову ж свіжою позицією Конституційного суду, може відбуватися виключно на підставі закону в режимі воєнного або надзвичайного стану. Тобто 28 серпня це є задекларовано і зазначено. Станом на сьогоднішній день, знову ж той самий Конституційний суд сказав, що обмеження конституційних прав, таких як на пересування, тобто що стосується транспорту, на підприємницьку діяльність, на освіту, на медичну допомогу і так далі, воно не може відбуватися на підставі підзаконного нормативного акту, яким є постанова Кабінету міністрів. Тобто це є, скажімо, такі досить вагомі аргументи, і вони лягли в основу позову. Нагадаю, вчора підприємці також протестували біля облдержадміністрації. Близько 200 підприємців вимагали не закривати ринки, ресторани та розважальні центри міста, незважаючи на те, що місто у червоній карантинній зоні. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.